повертаємось до студії Громадська. У нас є новий гість Володимир Парасюк. Його називають одним із символів Майдану. Ну, людина, яка найбільше запам'яталася. Останній день Майдану. Так буду представляти гості. Я поки зараз Володя прийшов з Майдану, буде розказувати нам, що там, яка атмосфера і взагалі, як для нього цей день виглядає. А я от Ілля Стронговський, який робив, пам'ятаєш, листівки і йолку, пише, включив трансляцію Майдану, побачив Зоряна Шкіряка, виключив трансляцію Майдану. Власне, ми, напевно, нагадаємо той день, коли Може, Володимир Парасюк день, коли... наступного дня та прокинувся знаменитим на всю Україну. До цього ніхто не знав, хто такий Володя Парасюк. Ні, батьки знали, точно. І сестра. І сестра знала. І друзі. От, власне, нагадаємо цей момент. Застрілили, в нього лишилася дружина і маленька дитина. А наші лідери жмуть свої вбивці в руки. Ганьба! Я вам скажу так. Ми прийшли сюди сотнею, ми ні в якій організації. Ми звичайний народ України, який приїхав відстоювати права. Ми не зі секторів, не самород, ми просто бойова сотня. І хочу вам сказати, що ми прості люди, кажемо до наших політиків, які стоять за моєю спиною. Ніякий Янукович, ніякий цілий рік не буде президентом. Завтра до 10-ї години він має піти геть. Перша вимога. Перша вимога. Мого побратима з Яворівщини застрілили. В нього лишилася дружина і маленька дитина. А наші лідери жмуть все вбивці в руки. Ганьба! Ще одне. Шановні побратими, земляки, українці, я вам чесно кажу, клянусь, я ні з однієї організації, там стоїть наша сотня, яка була у цьому будинку. Ми зробили переломний момент всі, ми дали шанс політикам, те, щоб вони стали в майбутньому міністрами, президентами, а вони не хочуть виконати одну умову, щоб зек пішов геть. Друзі, я не буду багатослівним, не хочу розводити тут дурних розмов, яких нас годують 2,5 місяці. Я не вірю в ці важкі політичні процеси, які вони говорять. 77 чоловік поклало в голову, а вони домовляються. Я вас дуже прошу, підтримайте ту річ. Я вам кажу від своєї сотні, де є мій батько, який приїхав сюди. Якщо ви завтра до 10-ї години не виступите з заявою, щоб Янукович йшов у відставку, ми йдемо на штурм зі зброєю. Я вам клянусь. Повертаємось до студії Громадська. Нагадуємо, власне, через що став Володимир Парасюк знаменитим та прокинувся знаменитим на другий день. Також ще одним знаменитим був, але став ще більш знаменитішим Мустафа Найєм, який покликав на Майдан не першим, насправді, людей. Але от якось так його пост став найзнаменитішим. Також так сталося. Я тут твіттер Максим Саваневський нагадує теж Мустафи 21 листопада 2013-го. Пише, писав тоді Мустафа: Віктор Янукович вже давно відкрив ящик Пандори, і ми вже добрались до дна. А Катя Горчинська, заступниця редактора «Київпост», пише йому: «Ми не тільки добрались до дна, але й глибоко в нього закопались». А Мустафа каже: «Я оптиміст, може, вилізем з другої сторони». Ну, вилізли чи вилазимо досі? Ну, не знаю, я б не був таким оптимістом. Ну, в плані, що я б не хотів вилазити з іншого боку. Але будь-чого, розумієш?
Що ти робиш? Тобі та намагаюся. Давай я допоможу. Володь, ну питання до тебе реально. От ця промова, та причому це на Майдані, ну ми бачили, за яких обставин це відбувалося. Але сьогоднішня річниця для тебе, от чим є? Ти знаєш, я прийшов на Майдан, і в мене якісь змішані почуття. Ну, от, я вийшов ззаді, там за стелою стою, я кажу, в мене от незрозуміло всередині робиться. І я відчув одне єдине, що це просто ще одне віче, і воно співпало з датою, що вже є от рік, і ми вшановуємо пам'ять за Небесною Сотню. Все. Тобто нема віче перемоги, там, чи що це якесь свято державне. Є просто, що це позачергове віче Майдану. Ми зібрались після перерви і далі продовжуємо рухати. Оце я відчув по настроях людей і відчув всередині в собі. А цього разу як тебе вже кликали? Ти був в списках на сцену? Ні, чи ти чесно, знову прийшов не сам? Не був я в списках на сцені, я просто зустрів Ніщука, я кажу, що там сьогодні якісь будуть заходи на Майдані, він каже, будуть. Я кажу, можу прийти виступити? Каже, приходь. Ну, прийшов, чекав півтора години, зі всіма, всіх побачив. Багато знайомих, яких там цілий рік не бачив. І дали сказати слово, 5 хвилин. Що ти казав людям, бо ми не чули, наприклад? Я сказав, що боротьба продовжується, і ще всі говорять про третій Майдан, ще другий не закінчився. В першу чергу ще й подякував і хотів людям піднести, що треба бачити в позитив цій боротьбі. Реально він є. Тільки треба його побачити, щоб не говорили треба, а треба брати і робити в місті, в селі, в районі, де би це не було, очищувати владу і боротися проти цієї системи. Бо перестати уповати на Месію. О, прийшов Месія, всіх спас. А що, у нас є такі люди, які вважають Месію? Не претендує. Я ще раз кажу, що в нас на Майдані кричали лідера, ага. А я десь так собі збоку стояв і казав, реально було видно, що має нарешті в Україні народитися громадське суспільство, громадянське суспільство. Кожен має нести відповідальність за країну. Не просто так собі прийшли, взяли, знаєш, раз в п'ятирічку поставив галочку, все, рятуйте мене. Бо... Ні, там є питання от зараз величезне, тому що там варто звернути увагу на вираз облич політиків, які в той момент стояли на Майдані. От ми це відео показували недаремно. Але ж вони так само лишилися, і так само це нерішучі кроки. Це постійно треба їм допомагати рухатися вперед. Громадянське суспільство постійно підштовхує. Давайте. Ну тут же ж треба люстрацію зробити. Ви знаєте, це так складно, вони кажуть. Знаєте, вони знову так, ні, треба люстрацію. Запускають процес, а потім, як це називається, Верховного суду ухвалив рішення про те, що давайте подамо в конституційний тепер, чи люстрацію роблять в конституційний спосіб, чи ні. От суддів образили. Люди... Я... Алло, хочу позвонити туди десь, товариш Бог, тут це заплутались чуваки, геть зовсім. Роман, розумієш, ситуація в тому, що ми завжди говоримо про старих політиків. Чесно, я дивлюсь на них, і я там не бачу ні майбутнього України, ніякої перспективи для України. І це треба, щоб люди усвідомили, треба максимально зараз очищувати владу. Ці вибори, вони частково очистили, дуже слабо, але вони її очистили. Вони привели в політику щось нове, ще не знаю, як це нове буде поводитись, але це зовсім інша риторика, це зовсім інші позиції. От, але, повір, я так от подивився по цих результатах виборів, я зрозумів, що щось в країні міняється. Люди починають читати, люди починають цікавитись. Просто ще є одна проблема. У нас в Україні немає для людей реального вибору. Зараз, як то кажуть, патріоти чи ті люди, які хочуть служити народу і своїй державі, вони ще не до кінця об'єднались. І це тільки перехідний період. Повір, цей екзамен, цей парламент буде екзаменом для всіх. Всі останній раз... Ти ж тепер депутатом. Я ж кажу, для мене теж буде екзаменом. Ми всі здамо разом екзамен. В яку фракцію зайдеш? Чесно тобі скажу. А як? Говорили ми тут в студії громадського про це з Володимиром Парасюком. Ти не дивився ефір. Я тобі скажу одне, що якщо... Я говорю про те, що в коаліцію мають йти всі, хто захоче. Вони викреслили питання, що треба стати членом фракції, тоді йти в коаліцію. Тобто, знову ж, ми вас поставимо всі на коліна, ви активісти. Ні, з одного боку, це правильно. З одного, тому що у нас... Я вважаю, що якщо це фракції питання має бути, а от стосовно коаліції... Я тобі поясню. Тобто, з одної точки зору, це логічно і правильно, тому що змішана мажоритарка і пропорційна система
за відсутності пропорційності з відкритими списками, з'являється спокуса у певної частини депутатів, які мажоритарники, не ти, але інші є, утворювати якісь депутатські групи, тобто впливати, витягати ту золоту акцію і говорити, ну давайте, тепер торгуйтеся з нами. Тобто йдеться лише про політичні торги. Тому в цьому є певна логіка, і Мустафа нам тут розповідав, власне, про те, що домовилися, що треба вступити в фракцію. Є, ну, є логіка в такому перебігу подій, так яку фракцію? Чесно, я думаю. Серйозно, я думаю, що я, можливо, і не буду членом коаліції. А оце от міжфракційне об'єднання. До понеділка я собі поставив час, тому що, знаєте, зараз зробити неправильний крок дуже легко. І зараз аналізую, знаєте, вичікую, що міняється, як міняється. Перечитав ту коаліційну угоду, розумієте, там деякі такі речення, що, ну, дивишся на неї, тому що це писав. Незрозумілі чи неприйняті? Шкода, що не конкретно? Я навіть не зможу вам зараз їх переказати там стосовно створення якихось там чи то структур в бізнесі, щось таке. Отак заплутали, ну, стосовно бізнесу, розвитку бізнесу, вони якесь положення таке зробили, що я його читав 8 разів, ми їхали всі в машині, читали його, і ми не могли знайти істини. Шкода, що я не маю коаліційної угоди, я би вам тикнув пальцем, де це є. Там 66 сторінок в останньому варіанті, я пам'ятаю. Та, щось багато. І, в принципі, як кажуть, много буков, і там кажуть, що, ну, важливі речі звідти почистили насправді. Я ж про притомність політиків і запитую в цьому контексті, що от коаліцію створюють, та там потім уряд же треба призначити. Я ні від кого не почув власне плану, що треба здійснити, реформи. Отакі дуже, ну, це на арбуші. Знову, ти маєш на увазі знову боротьба за портфелі і за людей, за місця, а не за те, тобто нового те, що погляду, інноваційного погляду на країну я не бачу. А я тобі скажу, я з самого першого дня Майдану говорив про інноваційний погляд на уряд і взагалі, як воно має відбуватись, і на питання парламенту. Чому ми зараз викреслили суто популістичний закон, люстрація називається? Чому викреслили питання люструвати народного депутата? Це що, знов люди вибирають серед поганого, менше поганих? А давайте людям дамо серед доброго вибрати найдобріше. Обкласти народного депутата критеріями, якими він може бути. Не в тому моменті, як він вже прийшов, а в тому, як він тільки хоче йти. Він прийшов, йому на дверях пише, ти маєш бути таким, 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 а такі нам не підходять. І ви розумієте, що цей поганий депутат розвертається і йде собі додому. Ну, але все-таки є демократія, така штука, може бути вибраний кожен. Демократію ми самі собі формуємо в тому... Ну, Рома. Ні-ні-ні, послухайте, ми демократію самі формуємо в тих колах, як ми хочемо. Як ми придумаємо, так і ми її назвемо. Стосовно уряду, знову ж, вони говорять про технократичний уряд. Який? Про те, що вони ставлять своїх людей? А чому не попробувати от за 23 роки попробувати новий механізм? Просто, будь ласка, всі бажаючі, відкрити конкурс, подивитися, хто зголошується, хто може. Я не вірю, коли нам говорять, що у нас в країні немає спеціалістів. Та їх всюди багато. Просто треба це бачити, треба напрягти мізки і сісти і сказати, давайте їх пошукаємо. Є реально люди, які, ну, стали успішні в тій сфері, в тій сфері. Просто вони, розумієш, їх ніхто не хоче. Їм навіть ліньки отуди залізти і просто передивитися, що в країні є. Знаєш, так як я завжди говорю про армію. Ми сидимо, чого ми на Сході нічого дієво не робимо, скільки в нас танків, скільки в нас... А ніхто не знає. Міністр оборони тут буде стояти, скаже, скільки в нас зброї. Він скаже, я не знаю. Він скаже, це державна таємниця. Ні, він скаже, я не знаю. Він скаже, це державна таємниця вас обманить, а реально він не знає. Тому що, ну, бо воно все, так є. Не вірю, що все так погано. А ти знаєш? Але... Що? А ти знаєш? А звідки я можу знати? Не я знаю, просто скажу, в нас не була проведена правильна ревізія в Збройних силах України. Тому що ми перейшли, ми мали викласти все наверх і сказати, цим ми воюємо, це ми ремонтуємо, це ми викидаємо. З кадровою політикою. Ці патріоти, цих треба вигнати, цих треба посадити. І ми бачимо, на чому ми стоїмо. Що де, куди треба доліпити. Цього не робиться. Ти знаєш, що я знаю, чого не знали, це говорилось там напівприватно, так, поза камерами, що Міністерство оборони не зовсім орієнтується, скільки сил противника є. Тобто приблизно знає, але точно, скільки військ противника не можуть сказати. Оце мене якби турбує. Я тобі ще навіть скажу, а в Міністерстві внутрішніх справ ніхто не відмінив питання процентної, так би, успішності того чи іншого офіцера. Все від процентів залежить. Тобто
Якщо беремо один райвідділ, в нього було 3 злочини, і всі 3 злочини були розкриті, це є 100% розслідуваність, і людині там піднімають. Беремо райвідділ, в який було 100, і з них розкрили 50. І ця людина, яка розкрила 50, її ще на горіхи вона отримує, тому що ну, процентне відношення. Оце є Міністерство внутрішніх справ, ніхто цього не знає. І кадрова політика в плані тому, як ідуть оці звання, і ми потім бачимо Гелетеїв, Муженків, це все в армії дуже просто. Вони виїжджають чисто от на там, де це простіше зробити. Не там, де складніше, там, де простіше. Є питання від глядача. Чи глядачки, не знаю, тут номер. Чи буде Володя брати участь у нефракційному об'єднанні учасників АТО в парламенті? Буду. І ще є ж об'єднання правих сил. Борислав Береза про нього говорив. Чи ти пропонували до нього вступити? Якраз цей момент я веду, от зараз себе шукаю. Чи отут, чи отам. І я зараз себе, повірте, шукаю в тому плані, ну, як відреагує суспільство. Бо, повірте, ти будь хоч одним суперпатріотом, ти нічого не зміниш, ти все одно тебе люди мусять підтримувати. Я подивлюся, чи зрозуміють люди, якщо я там піду в фракцію, в коаліцію, чи лишитися максимально незалежним з тими людьми, які теж лишили. Ну, вони хоч... вже здобули 300 голосів та в коаліції. Ну так, ця коаліція, яка голосів? Підписана, це які конституційна голосів? Більшість. Я конституційна більшість, так. Ну, там чисто, я сумніваюся, що там буде суто так от завжди 300-300-300, тому що там вже йде лобіювання інтересів і дуже серйозно стосовно бізнесу. Я поки хочу ти... нагадати, що у нас є скайп. Люди я скажуть, хотіла це нагадати. Ну, давай ти нагадай. Громадські... Ми вам взагалі-то про Майдан мали говорити. Так, мали говорити, але це все пов'язано, тому що історія триває, вона почалася з Майдану, триває досі. Громадське підкреслення ТВ, телефонуйте нам, ми радо поспілкуємося. Я кажу слово, ставте скайпуйте, питання. Бо телефонуйте по скайпу, це все одно, що... Ага, скайпуйте. Дзвоніть скайпуйте по... нам. Дзвоніть по телеграмі. Скайпуйте нам, ми радо дамо вам можливість поставити запитання. Слухай, в нас в ефірі. Ми ж про Майдани говоримо. Я просто реально, ти хочеш просто стояти і згадувати, що було рік тому? Ми хочемо питати, що ми переосмислили. Я чекаю там рік втрачених можливостей, я маю на увазі в реформах зараз у нас. Ага, от реально ну, реформи, які потрібні державі. Дивись, знаєш, що Генник Глібовицький написав? Наш колега, один із тих, хто починав громадське, також написав, що перефразовуючи Бандеру, я хочу, щоб настав час, коли один вигукне з Днем Свободи і мільйон відповість з Днем Відповідальності. Це, власне, те, про що ми говоримо. Мені здається, що Генник насправді добре вміє говорити правильні слова. Він завжди. Завтра буде в студії громадського, тому що будемо так трохи не святкувати, а якісь підбивати підсумки першого року існування громадського. Тому що вийшли ми в ефір 22 листопада, але завтра поминальні дні Голодомор так відзначають дату, і тому не буде якогось такого великого святкування. Але тим не менше будемо старатися з людьми, так, які ми, починали. Ми не будемо там, знаєш, самолюбування, от які ми класні, глянь, ми рік тому почали, от ми за рік. Ні, зовсім ні, так само, як і сьогоднішній марафон, це більше, скажімо, питань до, теж глядачі до себе пишуть мені. І до гостей, чи досягли ми того, на що сподівалися. Що треба зробити завтра, щоб зробити крок вперед? Ми в собі домоглися. Перемогли ми в першу чергу в собі. Не кажу на 100%. Але світло в кінці тунелю для нас, ми собі, я для себе знайшов. Мені надоїло, знаєш, українська нація вміє дуже добре вести боротьбу, перемагати, але вона не вміє будувати. Вона не багато хоче. Сьогоднішніх гостей це вона говорить не це хоче. Те саме. Я всередині. Щоб партизанити, боротись, це наше. Я зараз побачив це світло для себе, і воно мене до себе тягне. І так побачили дуже багато. Я завжди на всіх зустрічах всі кажуть, треба. Я кажу, люди, станьте, вирвіть з себе рабський ген і почніть щось робити. Якщо в тебе голова сільської ради є тоді посунь цього голову сільської ради. У мене студенти підходили у Львові на цьому медіафорумі. Угу. Питання, що ви порадите студентам? Їм, от вони завтра завершать там навчання, ти кажеш, де їм шукати роботу? Пахай. Я кажу, а хто? Є скайп, Володя показує. Ти кажеш речення. Я кажу, робіть собі, створюйте роботу. Не чекайте, що вам її хтось дасть завтра. Якщо вам її дадуть, це буде погана робота насправді, тому що ви потрапляєте в залежність. Так. От і все. І у нас є скайп. Добрий вечір. Добрий вечір. Так, називайтеся, хто ви, звідки і далі питання. Так, мене звати Сергій Степан. Я саме львів'янин. Телефоную
Зараз, на даному етапі, я проживаю і працюю в Чехії, в Празі. Так. Це прекрасно. Ми вас слухаємо. Моє запитання в наступному. У нас багато людей прийшло без профільної освіти, без, скажімо так, людей, які сказали в правильний час, вийшли в правильний час, але, скажімо, результатів таких в чомусь не показали. Ви всі керівники, і ви прекрасно знаєте, що означає лідирувати якийсь проект, що змінювати. А коли проводити реформи в Україні чи в державі, чи в спільному інституті, це ще набагато важче. От зараз, наприклад, в даному випадку по Львівщині, ми вибрали одного депутата, одну вчительку української мови замість іншої. Ми вибрали Дубневичі, це люди, які, знаєте, чим вони займалися? Це закінчували швейні училища. Буває. Зараз ми чекаємо реформи і, ну, тобто, я маю на увазі не те, що ми зараз просто на перехідному етапі. Я не можу зрозуміти питання ваше. Ну, можна так, якось безкінечне речення, а питання де в кінці? Знак питання. Окей, питання полягає в тому. От Парасюк, він молодець. Проголосували за нього там тисячі, там 30 тисяч, наскільки я знаю. І чим він буде займатися в Верховній Раді? Я зрозумів. От чим, наприклад, колишній заступник міністра закордонних справ, який не прийшов у Львові, це людина, яка зробила, яка показала на практиці свою ефективність, буде займатися Парасюк. Угу. Ясно, дякуємо вам за питання. Я не знаю, хотів би відповісти тій людині про те, що ти говорив. Він, ну, сидить людина в Чехії і розказує, як він благословляє на всю Україну. Ми. Та приїдь сюди, стань і працюй. Хто тобі? Не можна людей обмежувати. Вони я не обмежую. Не можна. І знаєш, це трохи виглядає як, ах, ти критикуєш, іди в АТО. Ні, критикуєш війська, іди в АТО. Я не про це говорю. Мене задали питання, що я там роблю. Що я робити так... меж? Ні, я говорю, чому я пішов. Тому що я говорив, треба реформи. Та вибачте слово, якщо ніхто мене не слухає, то я сам іду робити реформи, я сам буду їх створювати. Будуть вони правильні, неправильні, але я почну їх робити. І я хотів ці, ну, так людині відповісти. Питання, що робити? Та в нас силовий блок просто розвалюється. Внутрішня безпека держави на нульовому рівні. Зараз міліціонер для будь-якого громадянина України, знаєш, ну, пішов звідси. Отак воно є. Нам це треба відновлювати. Ні, ну, Геннадій Москаль скажеться, що ми... міліціонери подлякалися і потікали. А слухай, в зоні АТО так виглядає дуже часто. Хоча, знову ж таки, щоб не таврувати все, отак от, типу, всі одинакові. Луганські міліціонерів я зустрічала на останньому блокпосту на виході щастя. От зараз, там кілька тижнів тому, це, направду, блокпост, який обстрілюється, і вони вийшли чагарями з Луганська, знаєш, ну, в цивільному одязі, в шльопках і шортах виходили ще влітку, щоб, ну, з ними нічого не сталося, бо їх вже би впіймали. І зараз на українській стороні. Тобто, є різні люди, є різні випадки. Дивіться, насправді. Я поясню, ми прив'язуємося до 7% окупованої території. Це навіть беремо, відрізаємо Крим, ну, скільки там того Донбасу. Ми беремо, прив'язуємося. У нас величезна Україна, взяти там Львів, центр України, ну, захід, центр, от, можна сказати, схід, південь, північ. Тобто там є внутрішня безпека, там є участкові, там є працівники, які стоять на дорозі з паличкою і дивляться, чи не порушують правила дорожнього руху. Трошки не так. Я тебе розчарую. Ми тут, Роман, мали бесіду з вихідцями, мігрантами з Донецька і Луганська, з Івановим Сергієм. Я вчора говорила з письменником з Донецька. Денисом Казанським. Ми згадували просто, коли люди тоді виходили в Харкові, в Донецьку, в Луганську, там по кілька тисяч виходило. В Донецьку вийшло 10 тисяч в березні місяці. 10 тисяч. Міліція тоді не захищала тих, хто виходить під українським прапором. Ти мене ж не дослухав. Ну. От і питання, вони я там є. Я доповнюю тебе, перепрошую, у нас такий вільний формат. Вони там є, але вони там, можна сказати, нічого не роблять. І ми говоримо, як будувати, поки нас, ми не знайдемо собі всередині в державі, хто нас буде захищати, ми нічого ніколи в житті не зможемо побудувати. Ніколи. І тому питання реформи міліції потрібно робити вже і негайно. Ну, Аваков анонсував. Аваков анонсовує, знаєш, питання просто там скоротити, переміняти, замість ми поставити пи і так далі. Питання кадрове. Що буде, поліція? Поліція. Ні, ну реформа ж МВС, вона готується, направду. Але вона собі не має, знову ж, ключових питань. Щоб людей провірити на те, чи вони нормальні, чи ненормальні. Так звана люстрація, правильна. Дійсно, перевірити тих людей. І ви знаєте, є дуже багато людей, які прийшли зі Сходу, вони там прийшли по ротації, вони себе бачать в силовому блоці. І навіть проаналізувавши весь там офіцерський склад там, у Львівській області, я зрозумів, що внизу молоді офіцери, вони нормальні.
Вони нормальні, вони виконують там, за 1800 гривень свої обов'язки виконують. От, а вище керівництво? Не знаю, я б люстрував там ДАІ, скажімо, або міліцію, військових, я просто жирне би повиганяв, як мінімум. А знаєш, чому саме хоча більша біда? Розумієш? Приходить туди молодий хлопчина. Ну, жирдяєв. Я розумію. Форму не влазять. Так почекай, ну є люди, які там... Що це за дискримінація? Не на дозі ще стоять. Є люди, які отовсті щось роблять, я теж це бачила. Ну, про людей треба говорити індивідуально, направду. Ну, вибачте, та, за нетолерантність. Хоча я згодна, що зайва вага, вона якби заважає і призводить добре, до хвороб. Ну, тоді фейс-контроль би так сказав. Вас, ну, бо по обличчю дуже багато видно. Притомна людина. Люди, можна жартувати 100 раз, але реально ми вже всім доказали, якщо б ми хотіли в країні анархію, після Майдану ми могли мати ту анархію. Ми зрозуміли, ще що все можливо, це... Володь, насправді. Анархія? Я маю на увазі зараз. Зараз. Є скайп. Я знаю. Приїхавши до Львова, після ночі гніву, де, в принципі, поставили весь силовий блок на коліна і сказали, ви собі тут стійте, а ми правимо, ні один магазин не був розграбований. Ідеальна система, яка працювала по дорогах, тому що там були громадські організації, які самоорганізувались. Чому не взяти за основу тих людей, які себе там бачать? А потім з часом їх відсікли, поставили знову ж тих міліціонерів, і знову ж та сама проблема. Добрий вечір. Добрий вечір. Називайтеся. Мене звуть Андрій. Андрій. Хочу задати одне питання. А звідки ви, Андрій? Звідки ви? Та. З Києва. Ага. Приємно. Хочу спитати, яка зараз у пана Парасюка нерухомість і який в нього автомобіль спустя рік після революції? Добре, дякую. Зразу кажу... що знімаю, орендую квартиру в місті Львові, живу з батьками неподалік Львова, там маємо невеликий будинок. Стосовно автомобіля, Шкода Супер, мав його до Майдану 2004 року, випуску, міняти не збираюсь, бо мені в ньому комфортно, але зараз він на автосервісі, бо так я його передав на певний період в зону АТО, і там його просто... Як то кажуть, народів били, і зараз я його просто ставлю на місце, щоб мати тут на чому по Києву пересуватися. Все. Ще останнє питання, напевно, тому що у нас редактори женуть. Дякуємо вам за скайпування. Власне, є дуже багато дисонансу, я про нього згадую, політиків питаю, так само твоїх майбутніх колег, от Ольга Богомолець приходила. Є певний дисонанс в словах і діях. Президент своє звернення починає зі слів... Душу і тіло ми положимо. Так, це прекрасно. Але... В той же час ми це в студії з'ясовуємо, хочеться поговорити з представниками «Укрзалізниці». Безперешкодно через Україну їде поїзд «Москва-Севастополь», на якому написано «Кримська железна дорога», наприклад. Цей поїзд ніхто не зупиняє, не конфіскує, тому що він вкрадений в Україну, як мінімум. Є поїзд «Донецьк-Севастополь», який возить з окупованого Криму в окуповану територію людей. Перевірка, як кажуть, там взагалі ніяка, ніхто нікого не перевіряє. Будь ласка, мандруйте. Кордони де-факто не закриті. Їдь, хто хоче, роби, що хоче. Я вже мовчу про бізнес, що торгують далі. Виявляється, Мотор Січ і далі продає... Торгують вугіллям нелегально, ну, з тобто, окупованої на неокуповану. Таке враження, що війни немає, і якось... Ну, ми тут повоюємо, а ось тут у нас немає війни. А ось тут у нас ми бізнес. Ми поторгуємо, тут у нас бізнес. Да. У президента в Липецьку фабрика кондитерська, Рошен. Знаю. Ну, от десь так. От дисонанс якийсь виникає. Я не знаю, чи це питання, чи я можу доповнити. Знаєш, нас поставили в дуже патову ситуацію. Ну, не хочете воювати, можете їхати додому. Нас заберуть в Донбас. Тоді йдіть воюйте, якщо не хочете забрати Донбас. І терпіть то, що вам робить влада в країні. І ти знаєш, я не знав, як зробити. Чи привезти сюди реально війська до Києва? Ну, і горіла хата, та й горіла і стодола. Якось воно буде. Якось ага. Горіла хата, горі сарай. Так. Стодола – це мається на увазі і сарай. Ну, це ваша версія захисту. А у нас там. В Полтаві кажуть, можливо, так зробити. Ні, є шанс втратити дуже великий державу взагалі. Питання друге. Вони нас не слухають. І треба захищати.
І, Роман, знаєш, до чого я дійшов? Ну, треба брати владу в свої руки. Так от, власне, я хотів запитати, в парламенті ви будете тиснути, вибачте, на це будуть всіх цих людей, які роблять таке величезне здивування? Я тобі навіть більше скажу. Сбербанк Росії, всі російські... Тренуємо ліцо удивленої птиці. Російські банки, і буде тиснутися на те, щоб були... Україна теж робила економічні санкції проти агресора, проти Росії. Тому що не можна стояти і казати, о, Європа, давай за нас. Ми самі, це, ну, у Львові працює Сбербанк Росії. Ми воюємо проти Росії, виходять якісь дядько там і хриплим голосом на нос. Ну, є ще ВТБ-банк, можу підказати купу російських банків. Оці будуть... питання економічних санкцій проти Росії, їх будемо піднімати. От, бо воно так і є. І в тому числі я буду піднімати. Ну, війну треба назвати, напевно, вже війною, а не Вже давно треба було. І воно би розв'язало нам руки і розставило би всі крапки над її. І сказати, що це території окуповані. Так, так. Ну. Риторичні питання, останнє до тебе. Останнє слово, яке би ти сказав, що треба робити далі? Одним словом. Що останнє? Крайнє скажи. Крайнє слово, тому що та, на блокпостах цього не люблять. І переходимо, віддаємо слово редакторам після цього. Знаєте, що не розчарувати... Щоб ми не розчарували самі собі всередині і завжди йшли вперед. Чесно, я вам розкажу таку історію. Я зараз госпіталізований в лікарні у Львові. Я зараз лежу, вивожу каміння з нирок. У мене вони просто шалені після Іловайська, я там пили не знати що. І я кажу, ну, річниця Майдану, треба їхати. Я прийшов, сьогодні йду. І сестра мені каже, я кажу, мене так нирки болять, може щось знеболююче вколоти. Вона каже, ти знаєш, ти просто подивись в історію і згадай українську повстанську армію, чи зараз подумай про людей, які є на сході, не жалій себе. Ото я хочу і сказати всій українській нації, перестаньте хникати і жалітись. Якщо хочете щось зробити, станьте і робіть. Хочете лишатись рабами, будь ласка, сидіть, лишайтесь рабами. Дякуємо. Був у нас Володя Парасюк, один із символів Євромайдану. Без 5 хвилин народний депутат поки що не визначився, яку фракцію і чи буде взагалі фракцію вступати.